Мої вітання. Понеділок, 15 липня. На календарі в ефірі програми «Час». У студії для вас працює Каріна Риган. І про головні події цієї доби очима моїх колег говоримо далі у випуску. День української державності. Відзначення у області. Стела захисникам, герої назавжди у пам'яті. Розвиток молоді. Відкрили простір для занять. Війна сьогодні – це битва заради незалежності України, заради того, щоб цю незалежність могли успадкувати наступні покоління. Про це сказав президент України у зверненні до Дня української державності і Дня хрещення Русі України 15 липня. Він зазначив, що Україна крізь століття зберігає себе, хоч би що не відбувалося. Дорогі українці, українки, ми боремось проти страшного ворога, якого не назвеш людиною, який безкінечно далекий від справжнього християнства. Його сутність – це руїни, смерть, яку він несе і яку ми повинні здолати. Україна не може погодитись на менше, ніж жити, на менше, ніж зберегти себе, на менше, ніж залишитись людьми. Україна не підкориться злу, яке проливає кров заради свого хворого самоствердження, яке зневажає правду і людську, і Божу, і знецінює всіх, окрім себе. Росія саме на цьому будує свою державність, але ми з вами інші. Історія українців на цій землі сягає часу глибше, ніж тисячоліття назад. І хто б не приходив сюди чужий, і хто б не робив все, щоб Україна не могла бути собою, він не зламав наших людей і духу цієї землі. Не зламав те, що робить нас Україною. Урочистості з нагоди відзначення Дня української державності відбулися в Ужгороді. Символічно біля пам'ятника Августину Волошину на набережній Незалежності зібралися представники влади, духовенства, правоохоронних органів, військові та свідомі містяни. Вшанували пам'ять загиблих за Україну, поклали квіти під музичний супровід Закарпатського народного хору. Події не оминули увагою і наші журналісти. Вже втретє День державності українці відзначають в умовах повномасштабної війни. Гімн та молитви за Україну звучали у виконанні Закарпатського народного хору в Ужгороді. Хилили голови, аби вшанувати пам'ять загиблих героїв за Україну, хвилина мовчання та покладання квітів. Урочистості зібрали свідомих закарпатців символічно біля пам'ятника Августину Волошину на набережній Незалежності. Біля пам'ятника Волошина, отця Августина Волошина, нашого відомого і священника, і теж політичного діяча, ми святкуємо День державності. Цей день припадає якраз на День святого Володимира Великого, якого наш народ, київський народ, в ті давні часи Київської Русі називали сонечком, тому що він був дуже, після охрещення, після того, як став християнином, він був дуже порядна людина, людина церковна, яка будувала, можемо так казати, ту нашу державу. Не тільки День державності, а День хрещення Київської Русі, День великого князя Володимира. Наша державність, вона і якраз таки має ці підвалини, має фундамент, який побудований на всьому християнському, тобто любов до Бога, віра Богові, так, віра в Бога і допомога, і любов до ближнього. Тому ми сьогодні настільки сильні, воюючи проти ворога, за нашу державність і за нашу незалежність, яку ми сьогодні теж відстоюємо. Знову Україна відстоює свою незалежність та суверенітет, вкотре такою високою ціною. Дуже значуще свято для українців, для військових, в тому числі як українців, бо в цей день, ну, черговий раз нагадування нам, за що ми боремося, за що ми стоїмо, за що хлопці в окопах своїм життям, здоров'ям виборюють нашу незалежність, наше просто існування України як держави. Нагадування цивільним людям, наскільки
важливим пам'ятати, що Україна – це не просто назва, це держава, це потужна держава з цікавою, дуже насиченою історією. Україна, яка дуже довго боролася за свою незалежність і нарешті вона її здобула, і не треба забувати, якою ціною і вона здобута ця незалежність і здобувається зараз. Понад тисячолітні традиції українського державотворення продовжуємо зараз, вписуючи імена сучасних героїв в історію України. День, який символізує глибину та давні корені нашої державності, наших традицій. І те, що сьогодні російське ІПСО пропагує про те, що що це за держава Україна, то ми можемо з гордістю сказати, що нашій історії, нашим традиції понад тисячі років. І ще з часів Київської Русі ми постійно боремося, і наші пращури борються за свою державу, за своє населення. І це дійсно вже відбувається тисячу років, і, на жаль, воно відбувається і сьогодення. Тому хочу, користуючися вашими засобами масової інформації, подякувати всім військовим, всім захисникам і захисницям за те, що ми можемо зараз бути на своїй землі, бути у вільній державі, і ми боремося зараз і можемо мати своє майбутнє. Як і за часів давньої Русі, Україна – частина загальноєвропейського культурно-релігійного простору. Саме за ці цінності і таке майбутнє. І зараз стоять на фронті наші захисники. З 20 до 28 червня було проведено опитування українців. Воно показало, що 44% українців вважають, що час для переговорів настав, але 83% не погоджуються з умовами РФ. Спокійно сприймуть інформацію про початок переговорів на півдні країни 60% жителів, центр України 49% громадян, на заході країни 35%, на сході 33% жителів. 83% не згодні на виведення військ із Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей у їхніх адміністративних кордонах. Оновлення військово-облікових даних не вимагає проходження ВЛК. У зв'язку з поширенням неточної інформації в деяких телеграм-каналах та інших інформаційних ресурсах щодо штрафів за оновлення даних без проходження військово-лікарської комісії, Міністерство оборони України вирішило пояснити, що передбачають нові правила. Наразі законодавством України передбачено окремі види військового обов'язку, зокрема оновлення даних та проходження медичного огляду для визначення ступеня придатності до проходження військової служби, пояснили міністерство. Міноборони підкреслило, що при поновленні даних проходження військово-лікарської комісії не вимагається. Проходження ВЛК необхідне лише після отримання повістки на проходження військово-лікарської комісії. Законом передбачено, що оновлення даних громадянами – це окремий вид військового обов'язку. Крім того, у статті 21 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію передбачено окремий обов'язок громадян – проходження медичного огляду для визначення ступеня придатності до проходження військової служби, зазначив директор Департаменту кадрової політики Міноборони Марк Андрусяк. У Миколаївській, Львівській та Івано-Франківській областях розробляють заходи адаптації до спеки. Грошей на їхню реалізацію потрібно багато, про це повідомляють у Міндовкіллі. Кажуть, що вже проходять незворотні кліматичні зміни. Запобігти підвищенню температури майже неможливо, треба адаптуватися. Винуваті в аномальній спеці люди та їх діяльність, про це повідомив глава Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець. Ми зі свого боку теж знаходимося в такому міжнародному треку, в рамках того, що ми маємо певні зобов'язання міжнародні, європейські, в контексті євроінтеграції, приймаємо відповідні документи щодо кліматичної політики, але ми і сьогодні працюємо з трьома областями, це Миколаївська, Івано-Франківська та Львівська, і разом з ними розробляємо таку собі стратегію адаптації до змін клімату по цих трьох пілотних областях. Вже маємо певні три сценарії, які будуть, і розробляємо заходи, що треба робити для того, щоб продовжувати і не тільки розвиватися, да, а й відповідно зростати в таких кліматичних умовах. Але про це ще далі, тому що коштів треба дуже багато на реалізацію таких заходів. Але дуже сподіваємось на те, що міжнародні партнери будуть разом з нами, оскільки одна країна, вона не потягне такі зміни, і тут дуже важливо мати спільний трек з іншими країнами.
40 героїв, які назавжди увіковічнені у стелах. Цими вихідними у Хусті відкрили алею пам'яті військовослужбовців, що віддали життя у боротьбі за незалежність України. Рідні та близькі бійців, а також керівництво міста, військовослужбовці та небайдужі хустяни принесли до меморіалу квіти та запалили лампадки. Більше про шану та пам'ять захисників Хустської громади дивіться в наступному сюжеті. Це пані Терезія. Жінка запалює свічку та кладе квіти у підніжжя меморіалу на честь онука Івана. Хлопець загинув, захищаючи Україну у віці 22 років. Контракт підписати, а пішов на війну. А там 4 місяці пробував там у Беліго. Дуже добрий. Я уростила на своїх руках. Казав бабку, прийду, думаю, вже скоро прийду. Його привезли, Нині над ними майорять синьо-жовті стяги. 40 назавжди усміхнених облич. Проте вже лише на світлинах. Мужні, хоробрі та відважні захисники. Уродженці Хуської громади та гордість усієї країни. Бійці, що віддали в боротьбі за незалежність рідної землі власне життя. Назавжди увіковічнені у меморіальних стеллах. Нам треба в нашому місті, щоб всі жителі територіальних громад знали наших героїв, хто загинув за нас, за них, за нас всіх і за нашу державу Україну. Звичайно, що рішення було прийнято і депутатським корпусом. В першу чергу це була ініціатива родин загиблих встановити тут цю алею пам'яті героям загиблим і в перспективі встановити алею слави на кладовищі міському і в кожному селі зробити невеличку алею слави. Алею пам'яті на головній площі міста відкрили цимовихідними. Аби назавжди зберегти пам'ять про героїв, міська рада спільно з родинами загиблих бійців створили меморіал. Цим героям, які загинули, їхнім побратимам, які сьогодні на фронті. Тому що не завдяки їм у нас не літають руські ракети і не падають шахети. Давайте зробимо цю акцію неодноразовим мероприємством сьогодні, так? Об'єднемо честь загиблим героям кожного дня о 9-й годині в цілій Україні хвилини мовчання. Де би ти не був, вдома, в автобусі, автобус має зупинитися. Люди віддали життя найдорогоціннішим їм було. Вони мали жити. Сотні хустян прийшли, аби віддати шану тим чоловікам та жінкам, що є прикладом незламності духу. Кожен з присутніх тут втратив друга, брата, чоловіка, сина чи просто знайомого. Адже війна торкнулася кожну родину. На прохання нашої волонтерки загиблого військового Кордоса Андрія Вікторія, вона мене попросила забрати в нашу організацію. Ми представники організації громадська організація «Разом до справи» в місті вже зареєстрована. Продовжуєте справу свого чоловіка і по-своєму мстить за його смерть. Ми приїхали, вшанували як організацію. Я його підтримувала в цьому. Його вибір, бо я підтримувала. Потрібно. Також очільник громади Василь Губель разом з представниками РТЦК та СП вручив посмертні ордени за мужність 3-го ступеня родинам бійців, а саме Михайлові Саку, Сергію Коробкіну, В'ячеславу Тодавчичу, Едуарду Марко, Андрію Кордасу і Євгену Цику. Також медаллю за військову службу Україні посмертно нагородили захисників Василя Поповича, Артура Молнара та Олександра Сушкова. Кожен з цих хлопців продовжує обороняти Україну, проте вже з неба. Воля дається нашій державі надто дорогою ціною. Завдяки нашим захисникам ми продовжуємо жити, а наша країна зберігає незалежність. На Закарпатті спіймали депутата від блоку Порошенка за переправлення ухилянтів через кордон. Слідчі встановили, що він за 14 тисяч доларів допоміг ухильнику перетнути державний кордон. Під час обшуку у депутата Берегівської міської ради від партії Петра Порошенка «Євросолідарність» Віктора Саєнкова вилучили хабар у розмірі 14 тисяч доларів, гранату і мисливську рушницю. За цим фактом порушено кримінальну справу. Депутату загрожує від 7 до 9 років позбавлення волі.
13 липня 68-річну жінку, яка ще 8 липня впала у місцевий потічок у селі Буковець, знайшли місцеві мешканці. Про це підтвердили у прес-службі ДСНС Закарпаття. Тіло було знайдено у річці Латориця за межами села Ганьковиця Мукачівського району. Для вилучення тіла з води залучалося відділення державного пожежно-рятувального поста села Нижні Ворота. Нагадаємо, 8 липня у селі Буковець через сильні дощі з градом почалася повінь. Течія розмила дороги одну із секцій мосту та затопила будинки і дворогосподарства. Жінка впала в річку через обрив частини мосту. Її віднесло течією у невідомому напрямку. Усі ці дні тривали пошуки. Живим коридором зі свічками та квітами рідна громада зустріла загиблого героя Василя Ремету. Чоловік добровільно пішов боронити Україну і став солдатом, поповнив лави військової частини 4084. У Свято-Вознесенському храмі села Великі Лучки рідні, близькі та побратими прийшли віддати Василеві останню шану. Про чин похорону та прощання дивіться у наступному сюжеті. З Кайданова до Великих Лучок майже вся громада живим коридором зустріла полеглого на війні солдата Василя Ремету. Ремет Василь Мирославович народився 4 квітня 1993 року у селі Кайданово. Був працьовитим і хорошим сім'янином. Разом з дружиною виховував донечку та сина. З початком повномасштабного вторгнення добровільно пішов боронити батьківщину. Став солдатом військової частини А-4084. Був людиною слова, хоробрим та відданим власним переконанням та Україні. Таким Василь назавжди залишиться у пам'яті близьких та друзів. Так сталося, що Вася сам обрав такий шлях, пішов добровольцем. То Вася став 10-м воїном, якого ми вже поховали в нашій громаді. Наразі ми маємо 10 загинувших хлопців і 19 безвісті зникших. Він був добрий, мав двох дітей, любив своїх дуже дітей, для них старався максимум, що лише зміг, то все їм давав, ласку, любов. Працьовитий був, сам добровольцем. Хотів сам іти захищати нашу батьківщину. Любив всіх, поважав. Ми з ними дружили дуже гарно. Василь Ремета до останнього подиху боровся з ворогом на полі бою. Та під час одного завдань на Донецькому напрямку ворог відкрив по бійцям мінометний вогонь. Від отриманих травм захисник загинув. Був представлений воїн, патріот Василь народився в селі Ракошино. Він віддав своє життя за рідну Україну, йому завжди буде 31 рік. 07 липня 2024 року ворожий снаряд обірвав його життя. Василь Ремета був прикладом стійкості духу, мав незламну волю та непохитну віру в перемогу. Боєць обов'язково побачить її, проте вже з неба. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким Василя. Вічна шана та слава герою. На Закарпатті з'явиться новий індустріальний парк «Еко Мукачево». Близько 900 нових робочих місць у переробній промисловості створять у Мукачеві Закарпатської області завдяки заснуванню в місті нового індустріального парку. Створення нових індустріальних парків – це складова урядової економічної політики, зроблена в Україні, яка спрямована на підтримку переробної промисловості та збільшення несировинного експорту українських товарів, зазначив заступник міністра економіки України Віталій Кіндратів. Як йдеться у концепції індустріального парку, на його території створять низку підприємств у переробній галузі. Вони будуть займатися деревообробкою, виробництвом паперу та паперових виробів, а також виготовленням поліграфічної продукції. Також передбачається, що на території парку будуть працювати підприємства з виробництва текстилю та електричного устаткування, компанії, які спеціалізуються у галузях електронної промисловості, металообробки, харчових технологій, науково-технічній діяльності, діяльності у сфері інформації та телекомунікацій, альтернативній енергетиці та інших сферах, сумісних із зазначеними. В облаштуванні індустріального парку на території 23 гектарів ініціатори його створення планують залучити інвестиції на суму понад 36 мільйонів євро. Загалом разом з «Еко Мукачево» в Україні вже нараховується 85 індустріальних парків. На Хущині у селі Греблі місцеві дітлахи, купаючися у річці на березі, помітили протитанкову міну. Діти не розгубилися, одразу ж повідомили батьків, а ті зателефонували за номером 101. Піротехніки ідентифікували підозрілу знахідку як протитанкову міну часів Другої світової війни, після чого знищили її на місці.
На кордоні з Угорщиною виявили псевдогуманітарку від італійця на 700 тисяч гривень. 49-річний працівник італійської благодійної організації, який, відправляючи в Україну гуманітарну допомогу, вирішив обійти митне законодавство і завантажив напівпричіп різною жіночою косметикою, гаманцями, сумочками і лампами для автомобілів. Загальна вартість товару перевищує 700 тисяч гривень. Відносно італійця складено протокол про порушення митних правил, незадекларований товар вилучено. Центр розвитку дітей, молоді та вчителів «Генерація ЮА» відкрився в Ужгородському національному університеті. У приміщенні гуртожитку номер 2 на Студентській набережній обладнали молодіжний простір. Реалізували проєкт завдяки підтримці благодійного фонду «Жовто-блакитні крила» у співпраці з УЖНУ та його волонтеріатом. Як тут все облаштували? Дивіться у сюжеті. Ще один шанс реалізувати свої здібності з'явився у підростаючого покоління Ужгорода. На базі гуртожитку номер 2 Ужгородського національного університету на Студентській набережній відкрив свої двері Центр розвитку дітей, молоді та вчителів «Генерація UA». Хочемо, щоб вони об'єдналися на цій платформі, мали можливості проводити заходи, мали можливості знайомитися, спілкуватися і реалізовувати свої ідеї. І сьогодні, до речі, пройшов перший захід такий, де студенти висловлювали і ініціювали свої ідеї, свої мрії. І ми дуже сподіваємось, що цей центр надасть можливості це все реалізувати. Центр багатофункціональний. Це майданчик для інновацій, освіти та самореалізації молодого покоління в Україні. Реалізували проєкт завдяки підтримці благодійного фонду «Жовто-блакитні крила». Фонд має великий досвід в реалізації проєктів розвитку і підтримки сімей, котрі постраждали. Сімей з дітьми і дітей з інвалідністю. Ми є, щоб вони могли реалізувати свої мрії, щоб, не дивлячись на війну, наше покоління дітей і молоді дивилося вперед з нашими от цими поглядами гарними про Європу, про те, що треба розвиватися і робити Україну ще краще, ще сильніше. Ірпінь, Яремче і відтепер Ужгород. Мережа центрів розвитку «Генерація UA» розвивається по Україні. В обласному центрі Закарпаття відкрився у співпраці з Ужгородським національним університетом та його волонтеріатом. Для початку студенти накидали ідеї, чого хочуть від молодіжного простору. Ось на цій дошці. Різні тренінги ми би хотіли бачити тут. Також тренінги, які би були спрямовані на вивчення іноземної мови. Також ми чомусь так більшість аудиторії ще вирішило, що ми хочемо ще тут бачити якийсь спорт, якісь спортивні активності. І взагалі, щоб воно більше було спрямовано на комунікацію, щоб ми могли себе тут реалізовувати. І щоб також нас тут навчали, як правильно писати наукові роботи, як правильно взагалі, так скажемо, засвоюватися в цьому освітньому процесі, куди рухатись далі, щоб нам давали настанови. Також ми були за те, щоб були закріплені якісь ментори, якісь коучі, щоб ми могли з ними працювати. Ходити тут, читати книжки і займатися, тобто, наукою, щоб нам це в подальшому допомагало. У центрі реалізують інноваційні підходи до освітнього процесу, створять можливості для запровадження ініціатив молоді, запевнив проректор УЖНУ. Ігор Король каже, дуже важливо під час кризи не втрачати надію, а усвідомити, що це можливість нового розвитку. Ми підходимо до кожної проблеми комплексно. У нас навчаються юнацтво, так, від 18 до 23 років. Але ми дбаємо про учнів середніх шкіл, про випускників, ми дбаємо про молодші класи, тому що всі вони потім стають так чи інакше через якийсь час нашими студентами. Але коли у нас є багато дуже спеціальностей середньої освіти, і випускники цих спеціальностей, вони йдуть у школу працювати. А крім того, у нас є центр підвищення кваліфікації вчителів. І таким чином ми замкнули це коло. Це не перша співпраця з благодійним фондом. До цього спільний проект «Це коворкінг» реалізували наприкінці минулого року. Через гарні відгуки молоді та потребу у подібних молодіжних просторах співробітництво продовжили. Так і з'явився цей центр. 102-ту річницю створення відзначили воїни 128-ї Закарпатської окремої гірсько-штурмової бригади. Захисники з усієї області зібралися на найвищій точці громади – урочищі Смарековий камінь, де встановили прапор бригади. Про це повідомляє Іршавська міська рада. Під час заходу воїни виконали гімн України та скандували «Слава Україні! Героям слава!». Усі учасники зібрання підписали прапор 128-ї бригади, а також вшанували хвилиною мовчання загиблих побратимів.
Італійські реабілітологи здійснили візит до Ясінянської лікарні. У рамках проєкту «Лікарі клініки з Неграру Італія» менеджерка міжнародних проєктів Доріана Сома та керівник проєкту Джорджіо Злікович відвідали лікарню у Ясінящину Закарпатті. У даному медичному закладі у рамках проєкту незабаром переобладнають перший поверх під реабілітаційне відділення. Нагадаємо, що ініціатива реалізовується у рамках італійсько-українського проєкту. Таким побачили цей день мої колеги. Я ж дякую вам за увагу. Бережіть себе та своїх близьких і традиційно побачимось на телеканалі М-Студіо. Бувайте!